Усім доброго дня! Сьогодні починаємо вчити, верніше, продовжуємо вчити м'язи. І сьогодні у нас буде меншнє, кончинне, гульне. М'язи верхньої кінцівки. Отже, починаємо читати. Меншнє, обренче, кончинне, гурне і кончинне, гурне, вольне. До тієї групи належав меншнє барку, ктурих головним заданням є сполучення барку з раменням. Значить, це ми зараз починаємо вчити. Меншнє, обренчі, кончини, гурний. Обренчі. Що це значить обренчі? Це є пояс. Обренч – це пояс, кончини, гурний, верхні кінцівки. Можна сказати плечовий пояс. Значить, до цієї групи належать м'язи плеча, головним завданням яких є з'єднання плеча з кісткою плечовою, з раменням. Вираження ще меншень на раменне. На раменне. Значить, над плечем. Найвенкший сходзонці з барку на рамі. Найбільший, який сходить з нашого плеча на плечову кістку. І менший надгжебеньове. Положений є вдолі надгжебеньове лопатки. Значить, ми, якщо пам'ятаємо лопатку, у нас там є гжебень лопатки. І є дул поджебеньовий і дул надгжебеньовий. І от вдолі надгжебеньовим у нас зверху, тобто, є м'яз надгжебеньовий, надгребневий. Це в нас були два м'язи. Меншень нараменний і меншень надгжебеньовий. Третій м'яз – це є меншень подгжебеньовий. Той, що лежить під низом оцього гребеня на лопатці. Це зрозуміло. Меншень обуви – мнійший. М'яз яйцеподібний менший. Головним чинностям того моєго меншня є обрацання кощів раменом. Обертає рамінну плечову кістку. Меншень обвив венкший. Яйцеподібний більший. Опускає нам плечову кістку. І меншень підлопатковий. Підлопатковий. Це зрозуміло, що приводить нам плечову кістку до середини. Тепер подивимося, що нам пропонують на малюнку. Тут, звичайно, є ще табличка. Є ці всі м'язи розписані і тут показано їхня функція. Але це вже суто для масажистів. Кому цікаво, можете почитати. Це є, в принципі, вже не важко, бо більш-менш ви всі слова знаєте. І тепер подивимося ці всі м'язи на малюнку. Значить, ось у нас м'яз нараменний, зверху самого нараменний. Меншень підлопатковий, під лопаткою знаходиться. Тут ще є меншень кручораменний, бо є ще виросток кручі, який чіпляється до виростка кручі і до плечової кістки. Ось він. Ось. Бачите, тут є виросток кручі, він до нього чіпляється і приходить попри плечову кістку. Меншень двуглове рамення, це є біцепс двугловий, дві голови. Меншень тройглове рамення, але це ми вже переходимо на верхню кінцівку. Тобто, давайте подивимося, де у нас є м'яз до цієї групи, що ми тільки що читали, до плечового плечового поясу. Це є нараменний, підлопатковий і ті м'язи решта нам тут не показані. Видно, вони десь там всередині більше. Але більш-менш ви вже орієнтуєтесь, що воно в цій частині плечового поясу.
От подивіться, я трошки інакше малюночки знайшла. Значить, це є менший нараменний. Бачите? Нараменний на плечі. Менщень надґребеньовий. Ось тут він. От бачите, оце, оця лінія. Так? Оця лінія. Це є гребінь лопатки. І в нас є дул подгребеньовий і дул надґребеньовий. Так само менщень. Є менщень надґребеньовий, тобто над оцим гребенем. І є подгребеньовий. Бачите? Менщень подгребеньовий. Червоним позначено. Це є знизу оцього гребеня лопатки. Ну, це вже пішла рука. Ну і пішли нам м'язи плечової кістки. Менші рамення. Значить, менші рамення можна поділити на дві групи. Пшедня і тильна. До пшедньої відноситься, значить, перекладаю, м'язи плечової кістки можна поділити на дві групи. Передня і задня. Тильна. Передня. Згіначе відповідальне за рухи згінчове. Згіначі, які відповідають за рухи згинальні. Тильна. Простовніки, відповідальне за простування рамення і пшедрамення. Випрямлювачі, які відповідають за випрямлення плечової кістки і передпліччя. До групи пшедній. Згиначі. Залічуємося три менші. Кручораменний, той, що я вже показувала, який чіпляється до виростка кручевого, виростка кручі лопатки і до плеча. І другий двуголовий рамення, це є біцепс, двоголовий, і раменний, просто раменний, плечової кістки, леже під меншим двуголовим. І до групи задньої, тильної, тобто розгиначі, належить трійголовий рамення, тобто тріцепс. І тепер подивимося на малюнку. Дивимося на нашому малюнку, тому що ми дивилися, ось м'яз оцей подовгастий, кручораменний, ось тут виростик кручі, кручораменний, трійголовий тріцепс, бачите, він ззаду більш, тильна група, тильна сторона, двуголовий біцепс, двоголовий, трійголове рамення, голова пришвидкова. Ось є м'яз тріцепс і є голова цього м'яза, серединна, пришвидкова. Ось, бачите? Ну і тут є, далі вже пішло передпліччя. А тут подивимося ззаду, як воно виглядає. От менщень нараменний на плечі. Трійголове рамення, голова бочна. Бачите? Друга голова бочна. І голова друга. Чому він і називається трійголовий? Бо він має три голови. Ми вже там казали, що голова пришвидкова, голова бочна і голова друга. Менші трійголові рамення, голова пришвидкова. Ото, що ми бачили на попередній картинці. Його тут менше видно. Ось так. Ось на цьому малюночку нам дуже добре видно меншень кручораменний. Ось він таким голубеньким, бачите? От тут є виростик кручі. Дуже гарно видно виростик кручі, лопатки. І він чіпляється до нього. І йде вниз, і тут чіпляється до плечової кістки. Дуже гарно видно. І ось тут синім його видно. Ось тут. Меншень кручораменний. Тут що у нас є? Меншень раменний.
Ось він. Менше двуглове рамення спереду. Меншень раменний синім і жовтим меншень кручу раменний. Ось він. Труйглови. Меншень труйглови. Трицепс. Меншень труйглови рамення. Значить, що ми тут бачимо? Голубеньким. Він має три голови, пам'ятаєте, так? Меншень трійглове рамення, голова бочна. Бочна тут. Пришвидкова. І дуга. Ось це дуга. О, меншень локчовий. Зараз перейдемо до цього меншень локчового. І так, меншнє предрамення, передпліччя. Відповідальне со передвшистким за порушання дзвонів і пальцями. Значить, м'язи передпліччя відповідальні передусім за рухи долоні і пальців. Бьором рівняш уділ в рухах ротаційних предрамення. Беруть також участь в рухах ротаційних передпліччя. Меншні предрамення діляться теж на три головні групи. Передня, бочна, ораз тильна. Так само. Значить, яка в нас є? Передня, бокова і задня. Йдемо до передньої групи, група передня. То меншнє відповідальне передвшистким за згинання ренки. Це м'язи відповідальні передусім за згинання руки, але рівняш за навратання передрамення, але також за навратання передрамення, тобто перетворення, воно перекладається як перетворення, але ну, не є як перетворення, а так, якби ви можете бачити, одна кістка накладається на другу, коли ми крутимо рукою, не рукою, а перед пліччям. Одна на другу. Тобто локтьова на променеву. І вони так крутяться, на врацанні. Ну і передню групу можна поділити на два шари. Варства – це є шар. Поверхневий, на шар поверхневий і на шар глибокий. Значить, розбираємо шар поверхневий. Я просто вам зачитую їх, бо вам так досконало знати не потрібно. Значить, до поверхневої ми маємо навротний обоє, яйцеподібний, згинач проміньовий надгарстка, це згинач променевої кістки і на зап'ястя. Далі. Длоньове длугі, долоні довгий. Він згинає руку і пальці. І пальці. Згинач вокцьовий зап'ястя. Згинач повіхшковний пальців. Ну це все зрозуміло. Так, наступне. До варстви глибокий. До шару глибокого. Залічаще меншні. Згинать глибокий пальців. Згинать глибокий пальців. Згинать двугі кчука. Згинать довгий великого пальця. Навротне чворобочне. Чотирьохбічний. Навротний. Той, що обертається навротний. Так що от передня група, ми маємо поверхневі і глибокі. Тут у нас є 5 м'язів і поверхневих і 3 м'язи глибокі. Переходимо до групи бокової, бочної. До групи бочної меншні предрамення належав
4 mięśnie. Mają przyczep na kości ramiennej, dlatego oddziałują na dłoń, ale również na stał łokciowy. Znaczy, do grupy bocznej передпліччя належить 4 м'язи, причіпляються до кістки плечової, до надкликтя бочного, і діють на долонь, але також на суглоб ліктьовий. Ну і ясно, що до і зап'ястя вони мають відношення, і до пальців, і так далі. Значить, які у нас є м'язи? 4 м'язи. Раменно-проміньовий. Це є плечово-проміньові кістки. Простовник проміньовий дуги надгарстка, випрямляч, розгинач променевої кістки довгий, зап'ястя. М'яз називається простовник проміньовий круткий зап'ястя. І одвратач, той, що відвертає. Оце до бочної групи у нас є 4 м'язи. Подивимося зараз на малюнку, що нам показують. Ось, бачите, є така група, дуже гарно тут показано. Меншні предрамення, група предня. Значить, навротний обви, яйцеподібний, згинач проміньовий надгарстка, згинач проміньовий нашого зап'ястя. Долоньовий довгий, згинач локтьовий зап'ястя, згинач локтьовий надгарстка. Ага, два рази згинач локтьовий надгарстка. Далі. Згинач повіхшньовий пальцюв, згинач глибокий пальцюв, згинач двугий кцюка і навротний чворобочний. Те, що ми вже з вами говорили. Так, і задня група, тильна. Простовник пальцю, простовник пальця малего, простовник локтьова надгарстка, одводзітель дуги кцюка, той, що відводить довгий пальця, великого пальця, простовник круткий кцюка, той, що великий палець розгинає, простовник дуги кцюка ще раз нам дали чомусь, і простовник вказітеля. Ага, той, що випрямляє вказівний палець. І група бочна. Раменно-проміньовий, простовник проміньовий длугий, круткий і одвратач. Так, меншні ренки. Все не дійшли до того. І знову ж таки нам дають таку табличку, там, де ми можемо подивитися оті всі м'язи, де їх початок причеплення, де кінець і їхня функція. Це вже більше для масажистів. Ось тут є продовження цієї таблички, група бочна. Так? І зараз вам покажу ще групу тильну. І ось група тильна. Можете собі зупинити відео і почитати. Я вам трошки прочитаю про групу тильну, бо ми вже пройшли бочну, передню і тепер задню. Значить, група тильна. Меншні предрамення складаються з двох варств, з двох шарів. Повіхшовний і глибокий. Варства повіхшовна, то меншні відповідальні перед всім за простування пальців ораз надгарстка. Ну, це тут зрозуміло, що поверхнева і глибока. Поверхнева – то м'язи відповідальні передусім за розгинання пальців і зап'ястя. А до варстви глибокої належить меншні відповідальне за рухи кцюки. До шарів глибоких належать м'язи, які відповідають за рухи великим пальцем. І, звичайно, що назва меншня відноситься до виконування дзінки ньому чинності. В основному м'язи називаються так, яку роботу вони виконують. І давайте перейдемо конкретно, які ж м'язи є. Значить, поверхневий шар
і глибокіша. До поверхневого. Меншень простовник пальців, меншень простовник пальця малого, меншень простовник локтьовий надгарстка. Значить, розгинач пальців, розгинач малого пальця, мізинця, розгинач ліктьовий зап'ястя. І до групи тильний. Меншень одводитель довгий кцюка. Значить, той, що відводить, цей м'яз є довгий, той, що відводить великий палець. Той, що другий, простовник круткий кцюка, той, що розгинає великий палець, але цей м'яз короткий. Той, що розгинає, але довгий. І простовник вказівника. Той, що розгинає вказівний палець. І тут трошки на малюнку побачимо меншні ренки. Значить, що у нас тут є? Ага, для того, щоб спочатку перейти, нам треба почитати. Давайте почитаємо. Ще, можливо... Ні, більш ніякого малюнка не маю. Давайте спочатку почитаємо меншні ренки, а потім подивимося малюнок. Так, почитаємо трошки про м'язи руки. Значить, меншні ренки положені са від сторони двоньової. Значить, м'язи руки знаходяться від боку долоні, внутрішньої сторони. Тому що на зовнішній стороні у нас немає м'язів. От, часть гжбетова, гурна, земненшна, ренки, нема меншні. Дзінки чому пальці маємо смуклий кшталт, уможливенцей делікатний дотик, як рівніш щільний хвит. Значить, частина поверхнева, верхня, зовнішня руки не має м'язів, завдяки чому пальці мають худий кшталт, худу форму, смуклу. Смукла – це худа. І що дає можливість делікатному дотику, але також і сильному хвиту, то якби хапанню, ну так якби захвату. О, хвит – це захват. Меншні ренки запевняємо рухомість пальцем ораз дозволяємо на виконування прецизійних чинностей. Значить, м'язи руки дозволяють рухатись пальцям, але також дозволяють на виконувати якісь особливі рухи. Наприклад, грати на скрипці там, чи на фортепіано. Назви меншні нав'язуємо до певної функції. Ну, це зрозуміло, що їхня назва пов'язана з виконанням їхніх функцій. Ну і меншні ренки ділимося на три головні категорії. Меншні клембу кцюка, меншні клембу пальця малого і меншні шруткове долоні. Значить, м'язи руки діляться на три головні категорії. М'язи, так якби клубка, там клубок такий, так якби скручування, клубок великого пальця, м'язи скручування, клубок пальця маленького і м'язи середині долоні. Меншні клембу кцюка. Відповідальні са за рух кцюка: згинання, приводзення, причівставлення і відводзення. Значить, ці м'язи відповідають за всі рухи великого пальця: згинання, розгинання, проти розгинання, відведення і так далі. Твожом виньосвость поніжий і причутково від кцюка. Утворюють виньослость, таке якби горб такий, виньослость. Поніжий, нижче і посередині від великого пальця. Значить, що до цих м'язів, які м'язи відносяться? Меншень одводитель круткий кцюка. Тобто той, що відводить, але він є короткий, відводить палець. Меншень згинач круткий кцюка, згинач короткий великого пальця. Меншень пшечівставяч кцюка,
той, що протиставить, так якби в другий бік, протиставлення великого пальця. І меншень приводитель тюка, той, що приводить до середини великий палець. Так. Меншні клембо пальця малего. Відповідальні сон за рух пальця малего. Ну, це зрозуміло. Згинання, одводзення, противставлення. Все те саме. Значить, до них залічується меншень одводитель пальця малего. Так само, як є до і великого, так і до малого. Меншень двоньовий, круткий. Тут уже є долоні, короткий. Меншень згинач, короткий пальця малего. Меншень м'яз згинач, короткий пальця мізинця. Меншень противставляч, пальця малего. Так само, все так само. І середні, м'язи середні, долоні. Відповідальні сум за рухи простування, приводзення і одводзення пальців другого, третього, четвертого і п'ятого. Положені сум помензи клембем кцюка і клембем пальця малого. Бачите? Дивимося на малюнок. От є клубок, отой, так? А то між оцими клубками, між великим пальцем і малим. Подивимося зовнішню сторону, тобто це сторона ґжбітова. Значить, меншні ренки, відок від сторони ґжбітової. І дивимося, які тут у нас є. Тут у нас є сухожилки в більшості випадків, бачите? Сухожилки – це стенгна. Стенгно меншня простовника другого кцюка. Стенгно. Ну, але вам тих стенген так не потрібно, просто щоб ви знали, що є зверху м'язів ми не маємо, а тільки сухожилля. Тепер переходимо до м'язів долоні внутрішня сторона. І на внутрішній стороні ми вже бачимо. Тут є оцей, де-то у нас клубки, я так думаю, що оцей вот, то у нас оцей клубки наші, так? Тут до мізинця клубок і тут до великого пальця, до кцюка. І от на цих мізинцях маємо одводитель круткий кцюка. Ось тут цей м'яз. Короткий. Згинач круткий кцюка. Тут більше до середини. М'язи, бачите, є ще глістувати. Тобто вони, бачите, біля пальців такі глистоподібні, глисти. Глістувати. Нам там навіть в тексті не сказали. І які ще маємо? Противставляч пальця малего. Той, що протиставляє. Згинач пальця малего. Ось тут. Більше до, зовнішньої сторони. Так. І одводитель пальця малего. Ще більший бік маємо. Так? Зовнішня сторона. Значить, найперше, що по краю знаходиться одводитель пальця малого, другий іде згинач пальця малего і противставляч пальця малего. Отак можна запам'ятати. Одводитель, згинач, противставляч. Ага, я тут знайшла, просто перевернула сторінку і тут писали, що до групи меншній шрядкові длоні до групи серединної маємо меншні глістувате і меншні мензикосне. Це те, що я вам показувала, між пальцями глістувате, а там далі десь є ще міжкісткові, між ними, між цими глістуватими. Ну ось, на цьому малюночку в нас показано. Бачите, меншні глістувате, ось вони. Вони дійсно, як на глисти подібні. Там десь між ними є ще міжкісткові, мензикостне, так? Меншень згинач кцюка, ось тут. Одводитель кцюка круткий. Меншень одводитель пальця малего. Другий іде згинач пальця малего.
і пшеницю ставлять. Так по порядку вони йдуть. Від зовнішнього до внутрішнього. Одводитель, згинать, пшеницю ставлять. І тут в кінці у нас є контрольне питання. Вимінь меншні барку і опиш їх функції. Переліч м'язи плеча і опиши їхні функції. І ви себе тут коротко описуєте. Друге. Випиш меншні пшедрамення з поділом на групи. Випишіть також собі вдома оці м'язи передпліччя і поділи на групи. І останнє питання – це подай назви меншні згиначі простовніку ставу локтьовего. Теж собі напишіть. Ну, а я не буду вас затримувати більше, на цьому сьогодні кінець. На другий урок у нас буде, верніше не на другий, а на наступний, кончина дольна. Отут бачите, вже навіть є заголовок починається. Ось. Меншні обренчі, кончини дольний і кончини дольний вольний. Ну, це вже буде наступний урок. Усім па-па!